Розчистка одного зі сміттєвих заторів на річці Боржава біля села Нижні Ремети, що на Берегівщині, яка стартувала 30 липня, практично завершена. Звітують про пророблену роботу представники аварійно-рятувального загону спецпризначення. Працівники нашої і техніка працює щоденно, з самого ранку до той можливості, до самого вечора, з яким можна це працювати. Дуже багатого пластику на поверхні, і під цим пластиком навіть ми не бачимо, що в наявності є, чим приходиться з нами стикатись. Це безпосередньо деревина. Деревина є різних розмірів, різних діаметрів. Для того, щоб до кожної деревини добратися плавзасобами і особовим складом, це треба провести розчистку цього даного пласту. Дуже тяжка від того, що вона намокла. Це затрудняє особливості розчистки і швидкість його. 110 кубів сміття вже витягнули на цьому місці, з них 60 вже розкрижовано на березі і буде використано для соціальних потреб. Рухатимуться рятувальники поетапно зверху від русла річки Боржава. Загалом розчистять 13 завалів, які утворились на відстані 10 кілометрів. Доступно поки що нам для виконання робіт перших 3 завала. Інші завали знаходяться на території заповідника. Складність робіт полягає в чому? Важкодоступність місць. Значить, наступний етап. 10 завалів, практично 10 завалів знаходяться в урочищі Атак, що є заповідною зоною. Для того, щоб зайти нам в заповідну зону і почати роботи по розчистці завалів, це є наплавні ліси, нам потрібно проводити відповідні чистки, для того, щоб змогла зайти хоча б техніка невеликогабаритна, а та, що зможе функціонально, технічно допомогти. Утворилися затори здебільшого після повені, проте купи пластянок та побутові відходи, які пливуть у Європу і руйнують екосистему наслідки впливу людини. Приділять увагу і превентивній роботі з місцевим населенням, адже чимало з них викидають непотріб у річки або на берег. Тому вирішити проблему засміченості річок можна тільки комплексно. Наразі ведуться перемовини з підприємцями про утилізацію пластику. Після Боржави розчистять інші річки краю, що допоможе уникнути повеней восени.